наразі приїхали на кінець-то. Навіть те, що ми проходили довго кордон, це нам не зіпсувало настрою. Прага досить гарне місто, таке контрастне місто. Тут поряд зі старими будівлями, поряд зі старою архітектурою є будівлі в стилі хай-тек і новітні технології. Це наш екскурсовод Поліна. Ось така ялиночка у центрі Праги. Жива, гарна. Сюди запахи такі смачні, все печуть, жарять. Дуже класно бути в Європі у такий час. Тут іде. Підготовка йде повним ходом. Ось готують святкову сцену позаду мене. Гарно. Але я вам скажу, що ну, архітектура просто вражає. Подивіться. Просто неможливо надивитися на цю красу, яку колись створили люди. Не за один день це творилося. Було це створено протягом багатьох десятиліть навіть, тому що не було таких технологій. І люди старалися кожен камінчик, кожну деталь зробити ідеальною. Ось ціла площа, все закладено. Смажаться смачні ковбаски. Прага славиться своїм вишуканим богемським кришталем. Тут його дуже багато на різний смак та за різну ціну. І просто дуже-дуже багато матрьошок. Таке враження, що це національна іграшка Чехії. Це найстаріший годинник в Європі. Хочу сказати, що насправді в Празі відчувається такий новорічно-різдвяний настрій. Ці ярмарки. Людей багато з'їхало звідусіль. Чути різні мови, німецьку, французьку, польську, українську. Дуже-дуже багато туристів ці дні. Ось ми зайшли на Карловий міст. Красота неймовірна, просто шикарно. Правда, Таня? Дуже багато людей. Не знаю, як це місце ще не забулося такої кількості. Thank you.
Стоїмо в черзі в собору, але черга дуже швидко рухається, класно. Те, що ми зараз попадаємо до собору. Дуже просто, ну, твір мистецтва. Дуже класний собор. Ось все в ньому настільки зроблено і автентично, що захоплюєшся. Так ми прогулюємося вуличками Відня,
це є вулиця, де розташовані брендові магазини. І Відень готується до Нового року. Дуже багато людей. І тут атмосфера, така справді передноврічна атмосфера, класна атмосфера. І ми в неї попали, в цю атмосферу. Що, закінчуємо свою подорож сьогодні в Будапешті на такому прекрасному оглядовому майданчику. І
ця поїздка, це була крута поїздка, крутий тур, всім раджу. І раджу вам екскурсовода Поліну. Поліна, скажи пару слів. Пару слів? На березі річки Дунай стоїть такий величний Будапештський парламент. Дуже класна споруда в стилі неоготика. Просто масштаби вражають реально, скільки потрібно було, як потрібно було архітектору побачити це все і потім втілити в життя.